Чи може бути штраф, якщо приймати оплату на особисті картки? Чи може в такому випадку податкова донарахувати податки? У ролику детально обговорюю ці питання та показую приклади на основі реальної практики, ну і, звичайно, коментую законодавство, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою із 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні консультації. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Станом на сьогодні в Україні діє система фінансового моніторингу, тобто фінансові організації типу банки, NovaPay, страхові компанії, вони зобов'язані встановлювати походження коштів своїх клієнтів, в тому числі по приватних карточках та приватних рахунках. Саме система фінансового моніторингу є тією першою ланкою, де можуть виникнути підозри, що особа не платить податки та не має законного підтвердження коштів. Якщо подивитися на державну статистику, то Держфінмоніторинг за 2022 рік зупинив платежів на рекордну суму 7,7 мільярда гривень, що просто, по суті, колосальна сума платежів, які були зупинені лише через те, що громадяни не мали підтвердження доходів та законності діяльності. Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Банки, по суті, у зв'язку із міжнародними зобов'язаннями України з західними партнерами стають контролерами грошей, і ця практика до нас приходить з ЄС та США. Хоча в нас діють також і загальнодержавні правила фінансового моніторингу, кожен банк чи фінансова організація має право зробити свої також і внутрішні правила блокування платежів. Наприклад, якщо будемо говорити про Приватбанк та Монобанк, то вони дозволяють робити по приватним карткам наступну кількість переказів. Монобанк каже, що на картку фізособи можна прийняти не більше 50 переказів на день, не більше 100 переказів за 4 дні та не більше 150 переказів за місяць. Причому максимальна кількість транзакцій не може перевищувати 60 тисяч гривень. В Приватбанку, як бачите на скріншоті, теж є обмеження, але трішки інші. Вони їх ділять на міжнародні та українські. За кордоном ви можете отримати не більше 50 переказів на місяць на суму до 399 тисяч гривень. По Україні можна отримати до 200 переказів на місяць по карті фізичної особи, але не більше, ніж 3,2 мільйони гривень за рік. Ми з вами проговорили ті ліміти та ті платежі, які максимально допустимі для банку, і більшу кількість платежів за, по суті, жодних обставин вони не пропустять. Проте, навіть якщо у вас менша кількість платежів, це не означає, що вони вас не будуть перевіряти. Банки, по суті, мають право питати у вас, а звідки у вас ті кошти, які ви отримуєте. Згідно актуального закону про фінансовий моніторинг, у нас є три групи ризиковості платежів. Платежі до 30 тисяч гривень не перевіряються банками, оскільки вони визнаються законом як такі, що є неризиковими. Платежі в діапазоні від 30 до 400 тисяч гривень в місяць є середньоризиковими та можуть бути перевіреними на підставі рішення банку, якщо, наприклад, у вас суттєво збільшується надходження порівняно з попередніми вашими періодами, то, відповідно, ці кошти можуть перевірити. А платежі понад 400 тисяч гривень підлягають обов'язковій перевірці, причому озвучені мною обороти рахуються протягом 30 календарних днів. Чому встановлено такі ліміти? Стосовно кількості переказів, які ми обговорювали попередньо, це є статистика банку щодо кількості платежів, які треба клієнтам, які не є підприємцями. Якщо потрібно більше, будь ласка, банк пропонує реєструватися, наприклад, підприємцем. Щодо платежів 30 чи 40 тисяч за 30 календарних днів, це сума, яка визначена законодавством про фінансовий моніторинг. Фінансовий моніторинг у разі виявлення підозр до платежів може ставити два питання стосовно законності діяльності та стосовно оподаткування ваших коштів. Якщо ви йому не зможете пояснити, як ви заробили ці кошти і чим ви займаєтесь, то по суті відбувається те, що ви бачите на екрані. Таку конструкцію. Фінансовий моніторинг банку, NovaPay чи страхова компанія фіксує про вас інформацію та звітує у Держфінмоніторинг. Держфінмоніторинг у свою чергу цю інформацію аналізує і може передавати її у правоохоронні органи. Саме якраз по цій лінії і якраз можуть виникнути проблеми перше в банку, а потім передана інформація в Держфінмоніторингу може бути передана в правоохоронні органи, і це є потенційним джерелом ризику, коли інформація може дійти в тому числі в податкову чи бюро економічної безпеки, які якраз запитають, чи сплачені податки.
Я для вас зробив витяг із сайту Держфінмоніторингу, де вони звітують за 2022 рік про те, що вони взяли 1 100 000 підозрілих операцій і всього 125 операцій було передано в Бюро економічної безпеки, тобто це саме той орган, який може стягувати податки та розслідувати ухилення від сплати податків. Ця статистика демонструє нам, що справді розслідування з ухиленням від сплати податків, в тому числі через перекази з карти на карту, вони реальні і вони є, але, скоріш за все, вони малоймовірні, оскільки їх мало, і відбуваються на великих грошових оборотах. До речі, мушу вам також нагадати, що на сьогоднішній момент в Україні діє два основні документи стосовно банківської таємниці. Згідно статті 60 закону про банки та банківську діяльність, банки не розголошують стан розрахунків клієнтів без рішення суду, але водночас Україна вступила в угоду CRS, а це означає, що інформація про закордонні рахунки українців може бути передана іншими іноземними податковими в Україну. Це показує те, що напряму лише іноземні банки передають інформацію податкову українську, а українські банки напряму податкову українську інформацію на сьогоднішній момент про своїх клієнтів не передають, а тільки по рішеннях суду або каналах фінансового моніторингу. Коли банк чи інша фінансова організація питає про походження коштів, як я вже казав, по суті з'ясовуються дві ключові ознаки. По-перше, ви маєте пояснити, що за перекази у вас є, чи вони законні, а також, чи вони підлягають оподаткуванню і чи вони оподатковані. Наведу вам декілька прикладів, щоб було таке загальне розуміння. Якщо переказ між родичами, то є статті 180, 202, 265 Сімейного кодексу України, яка передбачає обов'язок родичів отримувати один одного. Це стосується родичів першого, другого рівня спорідненості, тому банку це можна сказати, що це ваші родичі, тому ті платежі законні і вони не оподатковуються. Якщо це подарунок, то згідно статті 165 Податкового кодексу України подарунок не оподатковується до 1675 гривень. Хоча це поширюється тільки на речі, але як показала практика, якщо і до грошей сказати це банку, банк теж не буде мати до цього претензій. Поворотна фінансова допомога, повернення боргу теж, звичайно, не податковується, але, звичайно, що банки, якщо бачать багато поворотної фінансової допомоги чи повернення боргів, будуть думати, що ви зловживаєте цими транзакціями і не приймуть ваші пояснення. Якщо у вас є потреба отримати виплату від друзів, знайомих, які не є вашими родичами і не мають перед вами борг, на практиці, звичайно, це допустимо, бо це не дуже перевіряють. Але я рекомендую дотримуватися лімітів 30-400 тисяч, які ми з вами проговорили у ролику, раніше, щоб не отримати додаткових проблем. Тому що якщо вас банк запитає, а що це за грошові кошти, ви навряд чи будете мати можливість пояснити походження цих коштів, не будете мати документів, а отже банк зможе заблокувати ваш рахунок і, як наслідок, передати інформацію у Держфінмоніторинг, який, в свою чергу, може передати інформацію у правоохоронні органи. У всьому цьому додає великої проблеми це так звані строки давності, які становлять мінімум 3 роки плюс всі можливі паузи через карантин та воєнний стан, які встановлювалися. А це означає, що, можливо, сьогодні проблеми у вас немає, але ви продовжуєте отримувати платежі на особисті картки і, відповідно, ця інформація зберігається в банківській виписці. І якщо щось зміниться в роботі Держфінмоніторингу, вони почнуть активніше працювати, вас зможуть перевірити за досить великий період часу, а все це збережено у банківській виписці. Це може перетворитися за рік, два, три у досить велику проблему по відношенню до податкової, яка може просити з вас стягнути досить велику суму податків. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, в якому я поділився з вами важливою інформацією про фінансовий моніторинг, для того, щоб ви були більше в курсі цієї ситуації. Обов'язково переходьте на це відео, побачимось в наступному ролику.